Сьогодні у Підволочиському професійному ліцеї робітничі професії здобувають 384 учні. З них семеро дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Навчальний заклад діє вже понад 40 років. На потреби ринку тут відреагували появою нових спеціальностей. Тепер тут готують не лише слюсарів, радіотехніків, кухарів і швей. Додалися адміністратор готельного бізнесу, оператор комп'ютерного набору, офіціант, бармен, перукар, модельєр, покоївка. Такі фахівці затребувані, а тому роботу знайти неважко, чи в Україні, чи за кордоном. Усі роки, розповідає директор навчального закладу, тут навчали соціально незахищені діти. За українським законодавством, таких учнів під час навчання забезпечують їжею, житлом, одягом і взуттям, а також після випуску одноразовою грошовою допомогою у розмірі двох прожиткових мінімумів. Згідно вимог законодавства, кожна дитина при закінченні навчального закладу мала отримати близько 7 тисяч гривень. Альона Яворська – одна із шести цьогорічних дітей-сиріт випускників Підволочиського ліцею і одна з трьох, яких вдалося забезпечити роботою. Після випускного дівчина не отримувала гарантованої допомоги. Про належні її гроші знала і потребувала, але зарадити нічим не могла, доки не втрутилася прокуратура. Прокуратурою Підволочиського району у вересні поточного року проведено перевірку в Підволочиському професійному ліцеї, під час якої виявлено порушення у сфері захисту прав дітей. Так встановлено, що троє дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування не отримали одноразової допомоги під час закінчення навчального закладу. Крім того, шістьом дітям-сиротам та позбавленням батьківського піклування не забезпечено одягом, взуттям, іншим яким інвентарем. Вжитими прокуратурою району заходами забезпечено виплату вказаним дітям необхідної допомоги. От всі діти отримали необхідні для них кошти, отримали взуття, одяг, м'який інвентар. Була затримка по виплаті грошей, суми на отримання одягу, взуття. Також завдяки прокуратурі, ви знаєте, що в даній ситуації досить важко проходили гроші по казначейству, але втрутилась прокуратура, і ми ці всі питання вирішили. У вересні Альона Яворська і ще двоє випускників Підволочиського ліцею гроші отримали, а вони розійшлися як гарячі пиріжки. Суми вже давно немає, потратила на необхідне, заплатила, там була деякі кошти вена, квартиру знімала, заплатила, і так. Сьогодні Альона працює і винаймає квартиру. Заробітки стабільні, але грошей не вистачає. Аби впевнено стати на ноги, має намір податися за кордон.